Отже, вітання усім слухачам найтеплішого полюсу планети, глядачам каналу 402. Сьогодні програма Jam Session, і сьогодні унікальний, один з унікальних випадків, коли дві білявки практично в студії на кількох метрах. Привіт! Привіт, привіт. До речі, вітаюся я з Барабановою. Юлечка, привіт. Так. Дуже позитивна, яскрава дівчина. Насправді ми з тобою ще не знайомились, маємо сьогодні таку унікальну можливість. Розказуй, з чим ти завітала сьогодні до Івано-Франківська. Ще й не сама. В гості до вас завітала. Як це, з чим? Я приїхала до вас в гості, приїхала спілкуватись з вами, знайомитись, дружити і взагалі щось нове перевертати тут у вас, бачиш? Класно, ще й взяла собі підмогу. До речі, Юля взяла моя сина. Банда. Так, скільки років? Сина? Охоронці, так. Це секрет, тому що ти зараз відрахуєш, скільки мені років. Та ну, ти знаєш... Ні, я не скажу. Я нікому не скажу. Добре, ми з тобою домовились, ми про це поза ефіром вже поспілкуємось. Твоя залізниця, ти єдина, можна сказати, людина у шоу-бізнесі, яка наважилась відкрити цю таку, знаєш, болючу тему для людей, які проживають в Україні, які пересуваються, мають нагоду пересуватися залізницею. Ти це все розкрила у себе в кліпі. Ви в такій кумедній формі, але всі все зрозуміли, так? Ну, насправді, це такий стьоп. Я не хотіла нікого чимось дорікнути, когось образити, і не дай Бог Укрзалізницю образити, а навпаки. Ми хотіли донести глядачу і слухачеві, що в плацкарті можна теж їхати весело, що... Так, звісно, там не all inclusive і не все так гладко, як би нам хотілося, так? Але цей кліп наскільки показав, що і в плацкарті можна їхати і з гарною компанією, і веселитись, і на пару годинок забути, що ці всі стіни, аромат ковбаси, шкарпетки порвані, висять і терчать зівсюди. Тому це все на позитиві, на стьобі такому. Тобто, якщо людина позитивна, то їй байдуже, в яких умовах вона їде і що взагалі відбувається навколо. Звісно, головне класна компашка. Ну, я думаю, що тебе зрозуміли всі, тому що справді за 3 доби набрати 1 мільйон переглядів – це... Оце стрес я пережила. Справді? Тому що ми довго думали, як це все. Потім вирішили знімати на залізницю кліп. Потім дуже важко було домовитись за оренду вагона, за оренду платформи, цього всього. Це все насправді нелегко нам вдавалось. І ну, я читала, що коментарі різні. Були такі, що були класно, супер, а були і не дуже такі, так? Були не дуже, позитивні. Тому що, ага. Хтось писав, що їм не подобається, що танцівники танцюють зверху на вагоні. Люди, це монтаж, це не по-справжньому, це танцювали на зеленці. Ніхто не постраждав. Ніхто, і ми не хотіли знову ж таки щось погане показати, там почали писати, що током вбиває, ну це все повний бред, якщо чесно. І по-друге, я там писала за провідницю, якась провідниця написала, чому лазить? Я не лажу, я ходжу. Ну, потім я з нею почала переписуватись, вже її заспокоїла, вона вже потім там квіточки, сердечка мені присилала, тому я думаю, слава Богу, не ображаються. Також це все стьоп, це ж не то, що там я хотіла і ту провідницю образити. Ми ж теж якби в якомусь роді заручники, коли попадаємо в плацкар, да, чи в купе, в нас не all inclusive там, і нема там кондиціонерів, ніхто не ходить з підносами. А головне, що ми не знаємо, з ким ми будемо їхати. Оце так. Це теж таки, знаєш, лотерея. Мені здається, що в лотереї більше шансів. Так, є різні ситуації. Тому це все якби було підібрано, я рахую, що правильно, я рахую, що ми попали прямо в яблучко. Тому ця залізниця перевернула повністю все на світі, повністю. І я вам краще скажу, коли кліп зайшов уже там на екрани, в Ютубі набрав більше 1 мільйона, нас запросили Укрзалізниця, мене, Барабанову, як член спілки їхнього форуму, там є... Клас. Форум. Угу. Оце було прикольно. Я відразу собі подумала, я така Барабанова,
вся в яскравих губах таких, така вся блондинка, і сижу на форумі з укрзнелізничниками. Це що ж треба було мені таке зробити, щоб вони мене... Слухай, ти оце сказала про ці яскраві губи, я собі подумала, уявляєш собі, знаєш, форму можна оцю їхню залізничну якось зробити, якісь такі от губи, поділитися з ним. Класна ідея. Правда? Так. Так, щоб якось урізноманітнити. Так, класна ідея, дуже. Ну, це ми дійдемо. Дуже багато роботи, тому поки що про всякі логотипи для Укрзалізниці я поки що не думаю. Ну, класна ідея, дякую. Так. Ну, одним словом, та, ідеї народжуються прямо в прямому ефірі Західного полюсу. А ще, можливо, в тебе вже є якісь плани на якісь ще відкриття якихось важливих соціальних тем, які би ти могла подати саме в такому вигляді для того, щоб, як кажуть, до людей дійшло. Ну, я рахую, що моя кожна пісня майже соціальна, про якісь там проблематику. Навіть якщо це про кохання, там також є свої нотки такого соціального напрямку. Тому я не можу зараз відкривати тобі всі карти, ну, зараз уже є матеріал, він скоро вийде. Я думаю, що я ще до вас приїду, якщо ви мене запросите. Обов'язково. З презентацією нової пісні. Тому нам буде про що поговорити, тому це ми цю тему залишимо на майбутнє. На майбутнє, домовились. Розкажи, взагалі, як зараз у тебе, що відбувається в творчому житті? Ну, окрім того, що ти готуєш якісь сюрпризики. Ходжу на інтерв'ю, різні фотосесії, так. Почалися різні зйомки, концерти. Вистачає тобі часу? От в дубі. Чи ти все ж таки так, як і більшість людей активних, кажуть, боже, як то мало час? Я дуже активна, і ти знаєш, я страшно люблю працювати. Я не знаю, це можливо дико зі сторони звучить. Та 5, я знаю, да, я знаю. Ну я наскільки трудоголік, я встаю дуже рано, і в мене вже в голові, так, яка ця пісня, а як так, а як то, а де піти, а що зробити. І в мене в голові просто такий шквал всякого накиданого роботи моєї, все, що стосується роботи, от я думаю про роботу, я роблю, працюю над собою, займаюсь. Тому хтось там хоче кудись може поїхати, а я хочу працювати. Хочу більше і більше і їздити, і ходити, і знайомитись, і себе показувати. Ну, але бувають якісь такі моменти, не може бути людина постійно на такому, знаєш, високому активному рівні. Мають бути якісь, можливо, якісь моменти, коли людина має зробити перезагруз для того, щоб відновити ті сили і знову мати сили йти далі, рухатись. Чи є в тебе такі моменти і як ти відновлюєшся? Можливо, у тебе є якісь секрети такі цікаві? Я можуть... своєю подругою, вона в мене менеджер, і мій стиліст Аїша. Ми з нею розслабляємося, ходимо на шопінг. От так тільки я можу. Класно, як справжня жінка. Так, ми йдемо, оце мій відпочинок. Ми йдемо собі, вип'ємо шампанського, як ті дві такі дівчаточки, такі маленькі. Збираємося, ходимо на шопінг, їздимо, щось бачимо. Навіть можемо піти на Морозову в парк, покататися на атракціонах, подуріти, бо знаємо, що завтра важкий день, можуть бути якісь зйомки, концерти, тому є час, я провожу в колі сім'ї також дуже часто. Тому в мене якби... Любиш витрачати гроші на подарунки для близьких більше, ніж звісно, для себе? Звісно, я дуже люблю дарувати, і коли моїм друзям, і близьким, і рідним це приносить задоволення, в першу чергу це мені приносить задоволення. Я дуже люблю, коли, знаєш... Найголовніше, що для мене, щоб люди, які мене оточували, були завжди на позитиві. Це мене, якби, я накачуюсь цим просто. Бо коли енергетика, мною... обмін іде. Так, іде такий обмін, бо коли погано моїм близьким, то погано мені. Я не можу ні співати, нічого говорити. Я навіть інтерв'ю, можливо, і не зможу нормально дати, тому що постійно загружаюсь негативом там від когось. Тому в мене всі друзі, близькі, всі такі на позитиві. Ми всі дружимо, тусуємося, живемо і кайфуємо. Ну, позитив завжди притягує позитив, так, як на мене. Тому що в негативу просто немає шансів приєднатися, як то кажуть. А ти тільки займаєшся зараз тільки вокальною кар'єрою, чи, можливо, ти все ж таки, ну, ти була і телеведучою, так? І ще дуже різнобічна така розвинена особистість, цікава. Так, я була телеведучою, з 15 років я працювала на телебаченні і журналістом, і ведучою, знімалась в серіалах, і зараз в мене ще одна є
мрія дуже велика. Я хочу знятися в якомусь фільмі. Якщо мені запропонують, я з радістю піду на кастинг і буду викладатись на всі 100 там, тому що дуже хочу побувати на знімальному майданчику. А якого характеру героїня ти б хотіла зіграти? Я думаю, що тільки щось таке веселе. Тобто ти не б хотіла, знаєш, цей стереотип такий пам'ятати. Тобто ти завжди в житті весела, позитивна, а тут навпаки зіграти якусь таку драматичну роль. Ні. Досить всього того, що погано, що відбувається за кулісами, скажімо так, мого життя. Тому я хочу побільше позитива і навіть в фільмі якомусь показати себе такою героїнею позитивною, веселою, такою бешкетницею, можливо. Ну, от щось таке. Ну, тобі би пасувало, так. Да, побомбити когось, особливо мужчин. Це було би весело. Це супер. Ну, а відпочиваєш ти як? Ну, окрім того, що там тебе якийсь один день відбувається. Десь в Україні переважно відпочиваєш? Чи, Ні, я втікаю з України, я їду за кордон, займаюся дайвінгом. Клас. Вже п'ятий рік, так, ми з чоловіком їздимо на дайвінг, тому і під водою мені комфортно, і там я відпочиваю мозгами. Ти запитала, де ще? Я їду, я не їжджу по морям, як багато хто з дівчат люблять там на пляжі повалятись. Ні, я така дуже активна, я люблю приїхати в море туди-сюди, я на місці не сижу, я ніколи не засмагаю там дуже довго. Ну, можу день позасмагати, а всі дні свого відпочинку, там тиждень там, чи два, я переважно, в мене такий активний відпочинок. Тому це дайвінг. А книжки любиш читати під час відпочинку? Знаєш, що ти кажеш? Так? Так, я люблю Марк Леві читати. Я прочитала Шантарам, дуже мені подобається. Слухай, ти ламаєш всі стереотипи, знаєш, про білявок. Да? Я пам'ятаю, що я теж поїхала на відпочинок, відкрила, знаєш, книжку. І де мужчина каже: дівчино, ви читаєте? Це, знаєш, у нього на межі якоїсь істерики. Він каже: ви читаєте книжку? Та я тобі краще скажу, я почала свою книжку писати. Я її, правда, напевно, в старості закінчу, бо часу немає. Але я пишу, вона називається «Щоденник пам'яті». Там все зібрано з мого якогось такого життя, різні історії. Ну, щось і придумане, вигадане, але є таке. І коли в мене є час, особливо на морі, я закриваюсь там і пишу. Слухай, цікаво такі. А історії, вони більше життя особисто? Життя. Типу, вже вона як трішки така непозитивна, не дуже там позитивна. Там реалії така, життя. Така, як я є, а реалії життя, так. Ну, знаєш, мені здається, що треба раніше, ніж до пенсії її випустити. Знаєш, ти вже всіх заінтригувала і попробуй тут тепер, знаєш, стримувати себе і не знаю, каже, вона насправді. Так, каже, що загадка. Дуже веселі люди, насправді дуже такі, знаєш, сумні і схильні до депресії. Ну, є можливо. В цьому якась? Ну, звісно, є. Я ж теж жива людина і є дні, що мені не смішно, немає настрою. Звісно, що є якісь проблеми, не може бути все гладко, тому звісно, і тоді рятуйся всіх, хто може. Депресії такої страшної, тьфу, слава Богу, немає. Але є, не настрій є, звісно. Як син реагує на те, що мама відома, популярна, на твою роботу в залі? Абсолютно спокійно. Мене тобто все нормально. В принципі, в цьому напрямку він займається професійно тенісом. Він теж якби свого роду на публіці працює, тому що в нього турніри, і він виходить до кучі людей, журналісти беруть інтерв'ю, тому він мене розуміє. А, ну він все нормально сприймає, адекватно. Абсолютно, абсолютно. Мама то є мама, а у нас така сім'я дуже. Мама то є мама, син то є син, чоловік це є чоловік. В кожного свої ролі. Так. Класно. Ну що ж, я думаю, що тобі варто вже побажати щось нашим слухачам і глядачам. Обов'язково приїжджай до нас з новинками, будемо очікувати. Дякую, обов'язково. Завжди приходь, навіть не чекай запрошення. Тобто в Франківську кажеш Андрію, можеш мені, так, Андрій? Табличка Івано-Франківськ і Західний полюс мене зустрічає. Одразу, так, сюди, Незалежності 44. Супер, побажай щось нашим радіослухачам і глядачам каналу 402. Друзі, я бажаю і вам побільше позитива, побільше вогню, виходити за всі свої рамки, ставити цілі і просто йти до них. І у вас все обов'язково вийде. Дивіться на мене, в мене все виходить і у вас вийде. І у вас. Класно. Дякуємо, що завітала. Це була програма Gym Session з Лікує на каналі 402 і в прямому ефірі Західного полюсу. Пока-пока. Аїша? Юля, в Дубай ми не летимо, так як корпоратив відмінили, але ти як би їдеш у Козятин. Козятин? Це ще не все. Ти їдеш на плацкарті.
зібралась я в гастрольне турне. Я зазвичай їжу тільки в СВ, але білетів вже нема, кудись всі подівались. Остання мить, останній квиток, то був плацкарт, охопив мене шок. Зайшла в старенький я вагон, там хлопці розважались. І скільки ж треба було співати пісні, щоб 38-е місце дісталось мені. Життєва лотерея, всі хочуть мільйон. Товстий, діставай акордеон. Залізниця, за вікном озима, я пшениця. В чистім полі синій потяг лється мов ріка. Залізниця, у спідниці лазить провідниця. Натякає на серйозні речі здалека. Барабанова, залізниця, давай, гопака. Come on everybody, Юля, Катя, Надя, всі в шоколаді, дай вафлі. Шо? Блакитний вагон, колеса в ритм б'ють під акордеон. Вночі артисти запальні спокою не давали. І знову 2 години наш потяг стоїть, і знов фастфуд місцевий у шлунку борчить. Хай санітарна зона не скрипить цей сон. Залізниця, за вікном озима, я пшениця. В чистім полі синій потяг лється мов ріка. Залізниця, у спідниці лазить провідниця. Натякає на серйозні речі здалека. Давай, гопака! Залізниця!